Луцький житловий комплекс «Супернова» визнали кращим в Україні у категорії комфорт-класу. Таку нагороду вручили під час щорічної 9-ї всеукраїнської будівельної премії «iBuild-2021». Сьогодні ми будемо, як завжди, нагороджувати лучших із лучших. І хочу одне зарані сказати, тот, хто попав в номінанти, вже молодець. А тот, хто попав в лауреати, вважайте, він красавець. Церемонія нагородження відбулася у Києві. На заході були присутні високопосадовці зі сфери будівництва, провідні забудовники з усієї України. В номінації «Кращий регіональний комплекс комфорт-класу» визначено житловий комплекс «Супернова» будівельна компанія «Інвестор». Нагороду за «Супернову» директору будівельної компанії «Інвестор» Андрію Разумовському вручила заступниця міністра розвитку громад та територій України Наталія Козловська. Ми збалансували плодність населення. У нас там менше 400 людей на гектар, і кожна квартира має своє парковочне місце. Ми багато уваги приділили загальній інфраструктурі, тобто у нас досить там простора, там дуже якісні дитячі майданчики. І саме місце у нас досить мальовниче, біля ботанічного саду. Із наших вікон видно старе місто нашого древнього міста Луцька. Ми, коли будували, ставили завдання збудувати кіржло, в якому ми жили би самі. Тобто таке було завдання, і ми його, в принципі, виконали. Вручаючи нагороду, експерти відзначили унікальні переваги житлового комплексу «Супернова». У першу чергу, найнижчу в місті Луцьку густоту заселення серед усіх новобудов. Такий показник є дуже важливим, адже напряму впливає на комфорт проживання. Серед інших переваг експерти відзначили гарну інфраструктуру, облаштовані місця відпочинку, хорошу екологію, адже поруч розташований ботанічний сад і високу якість будівництва. Наразі у цьому житловому комплексі уже збудовано 5 будинків. В процесі будівництва іще 2.